Польща стає ще ближче. Аби допомогти закордонним бізнесменам, які мають намір вкладати гроші в українські проєкти, зорієнтуватися в наших реаліях, у Києві починає роботу офіс Польського агентства інвестицій і торгівлі. Агенція, яка дійсно є сигналом і дійсно є для нас практичним інструментом для того, щоб бізнес був залучений в відбудову і в розвиток наших двох країн. Знищені під час війни житлові будинки та школи, мости і дороги мають бути відбудовані за кошти Росії, наголошують посадовці. Втім, отримання репарацій – процес тривалий, а відновлення України треба починати вже зараз. І в цьому нам обіцяють допомогти міжнародні партнери. Кошти обмежені, потреби великі. Без приватного капіталу відбудова України в тих масштабах, які нам потрібні, не буде можливою. Саме тому і на Лондонській конференції зараз ми всюди говоримо про те, що нам необхідно створювати особливі умови для нормального функціонування бізнесу. То, що важливо, рівняш, то... Не дивлячись на перший надзвичайно складний рік війни, ми зафіксували рекордний зріст взаємної торгівлі. Цей зріст як імпорту, так і експорту на більш ніж 54%. Ми сподіваємося, що це відкриття не тільки символічний жест, а й відновлення серйозного ділового руху на лінії Україна-Польща. Відкриття офісу Польського агентства інвестицій і торгівлі у Києві допоможе, зокрема, зменшити черги машин на українсько-польському кордоні, припускають українські посадовці. Давайте зробимо один пункт пропуску, на якому будуть виїжджати ваші і наші вантажі, а я просто скажу, така ситуація. Зараз так складається, що ми більше їдемо. Я впевнений, закінчиться війна, ситуація буде навпаки. Ми можемо і ми готові як агентство запропонувати ту локацію, де можна або збудувати з нуля, або реконструювати якийсь пункт пропуску, який став би спільним, і спробувати в експериментальному порядку подивитися, як працює спільний контроль. Чиновники із боку України, і з боку Польщі переконані, відкриття Київського офісу Польського агентства інвестицій і торгівлі – це ще одна ланка у довгому ланцюгу тісної співпраці між двома країнами. Юлія Жуховська, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.